Добрий вечір в ефірі. Програма гість міста. Сьогодні Полтава, як і вся Україна, перебуває в режимі підвищеної готовності системи цивільного захисту. Досить часто це поняття плутають з військовим станом. Роз'яснити різницю в цих питаннях допоможе гість нашої студії. Віктор Стеблянко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій полтавської облдержадміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, пане Віктор, будь ласка, в чому ж різниця в цих двох поняттях? Щоб люди у нас, скажімо так, були підковані. Цьому плані ну повинен сказати, що рішення про переведення Луганської та Донецької області в стан надзвичайної ситуації, а всіх інших, фактично областей України, в тому числі Полтавської області, в стан підвищеної ступені готовності стосується тільки сил і засобів цивільного захисту. Ну і це головна різниця. Якщо військовий стан оголошується для всієї країни і стосується абсолютно всіх там підприємств, всіх установ, всіх громадян, тобто змінюється дещо законодавство, то тут це стосується тільки сил і засобів цивільного захисту. Повинен сказати, що в області всі спеціалізовані служби цивільного захисту, а їх 12 цих служб, значить, вони переведені в цей стан підвищеної готовності. І система цивільного захисту області на сьогоднішній день готова реагувати на будь-яку надзвичайну ситуацію або подію, яка ну гіпотетично чи теоретично може виникнути в нас на території області. Угу. Що це за служби, якщо не важко перелічити, будь ласка, і вони об'єднані мобільні групи? Що це за групи? Де вони дислокуються? Хто входить до їх складу на виконання розпорядження кабінету міністрів 47Р Підписана Арсенієм Петровичем Яценюком, голова Полтавського облдержадміністрації Валерій Анатолійович Головко видав своє розпорядження, яке стосується Полтавської області. Так? 31 січня це переведення у нас відбулося. Що входить до цих служб і взагалі, як це все ну, відбувається на практиці? Мобільні групи. Правильно, абсолютно ви сказали, що ну, головною рушійною силою ліквідації є ну, певні служби, які входять до цих мобільних груп. Повинен сказати, що у нас на території області створено 25 мобільних груп. В кожному районі, так? В кожному районі. З них, з цих 25, в місті Полтаві, це регіональна група, яка має на своєму так сказати, обліку найбільшу кількість техніки, різноманітної техніки. Це тут, ну і які служби входять. Це і медицина катастроф, правоохоронні органи, аварійна водолазна аварійна служба. Також входять сюди Державна служба надзвичайних ситуацій, Ну, взагалі всі служби, які можуть бути задіяні, Полтавоводоканал, Тобто, Всі теж структури, сюди. структури туди входять. Ну, Повинен сказати, що загальна кількість, наприклад, по області, ну, близько 400 одиниць техніки у нас на сьогоднішній день в цих всіх мобільних групах. Так? І близько півтори тисячі людей задіяно в ці мобільні групи. З них з цих 25 мобільних груп, одна регіональна, як я вже сказав, в Полтаві, це найбільша кількість техніки і найбільш широкий спектр цієї техніки, тобто будь-яке, що може виникнути, ми готові реагувати. Так? Ну і крім того, ще три регіональні. Це в Гадячі, в Лубнах і в Кременчуці. Створені такі теж більш потужні, більш розгалуженими можливостями. Групи, які готові реагувати на ці надзвичайні ситуації або події, які теоретично можуть виникнути, також ми проводимо широку ну рекламну кампанію, і тут я повинен подякувати і вам, особливо телебачення, студії міста. До речі, студія міста дуже професійна. так. І відповідально ставиться до питань цивільного захисту, я повинен чесно сказати. Стаси. І знаєте, ну, від журналістів ну, дуже багато чого залежить. Якщо журналіст хоче висмактати якісь смажені факти і, знаєте, налякати значить, людей, то він, значить, це робить і отримає якісь цього ну, часу прямо зараз дивиденди. Ну, студія міста, там, студія ЛТАВа, деякі там інші засоби масової інформації більш відповідально повинен. До цього ставляться і вони навчають людей ну, дійсно те, що, що люди повинні знати, щоб потім врятувати життя, здоров'я цих людей, або інші матеріальні цінності. Тому що саме на це цивільний захист і ну, розрахований, щоб зберегти матеріальні цінності, зберегти здоров'я життя людей. І тому я тут і студії міста, всім іншим журналістам, які відповідально до цього ставляться, я щиро вдячний. Спасибі вам. Скажіть, будь ласка, у нас в області ну, досить на високому рівні працює система оповіщення. Скільки разів на рік вона перевіряється, і в порівнянні з іншими регіонами, ну, скажімо так, на якому ми місці, який рейтинг займаємо? Система оповіщення області нараховує десь ну, буду так казати, приблизні цифри, тому що точні цифри немає права називати. Ну, 500 у нас є е, сирени, які можуть бути включені по області і оповістити людей про привернути їхню увагу до системи оповіщення. Так? Як перевіряється ця система оповіщення? Вона перевіряється щоденно, декілька разів на день вона перевіряється, яким чином? Проходження сигналу, тобто по черговим служам. Чи проходить цей сигнал, чи вони відповідають, не відповідають, тобто декілька разів на день це перевіряється. Потім перевіряється повністю весь проходження сигналу з включенням серен вибірково по районам. Так? Взагалі, вся система оповіщення повністю проходження сигналу, наприклад, з Києва. Так? Або з каскаду Дніпровська ГЕС, він теж перевіряється ну, проходження цих сигналів. Всіх. З включенням всіх сирен області один раз на рік відбувається. Пишеться відповідне розпорядження, ну це серйозна справа. Потім проводиться широка кампанія в засобах маси інформації про повідомити людей про те, щоб вони не лякалися, бо саме в такий день, в такий час буде включення сирени, це з метою перевірки. І тоді перевіряється весь комплекс. Але я повинен сказати, що система в принципі перевіряється щоденно. Ну, і готова діяти за призначенням. Якщо порівнювати взагалі ну, з Україною і так, до інших то я район. повинен сказати, що десь в четвірку найкращих областей ми входимо. Є проблеми, звичайно, з фінансуванням, ну вони зараз є всі, ну скрізь. І я повинен сказати, що на загальнодержавному рівні це питання вирішується на сьогоднішній день, щоб ну, обслуговує систему оповіщення укртіліком. На сьогоднішній день це приватна ну, установа. Структура? Да, приватна структура. На сьогоднішній день вирішується питання, щоб. До речі, пропозиції Полтавської області такі були: виокремити з структурою телекома оцей підрозділ, який займається системою повіщення, зробити це державну структуру, тому що ну, це досить така відповідальна галузь і приватна фірма, ну, мабуть, не варто, щоб вона займалася цим, яка буде отримувати держзамовлення, тоді фінансуватися це буде в повному обсязі, тому що тут складно, знаєте, профінансувати щось з обласного бюджету, що з державного. Складно. А так, якщо буде це державна структура, тоді, я думаю, і питання фінансування, утримання цієї структури будуть вирішені і будуть відповідними. Угу. Якщо полтавці почули сигнал Сирени, де вони можуть дізнатися, що сталося, яка подія відбулася? Абсолютно теж. От я не зря дякував місту, знаєте, правильно поставлене питання. Тобто, взагалі, сигнал уваги всім, він не несе ніякого інформаційного наповнення. Він тільки привертає увагу. А для того, щоб дізнатись, що саме трапилось, так? Треба включити е, радіоприймач. Ну, на сьогоднішній день, в принципі, у кожного в кишені є мобільний телефон, ви можете включити вашу хвилю, наприклад, ваша хвиля буде транслювати ну, повідомлення, радіо. наше Полтавське радіо, так? Або українське радіо, перший канал українського радіо, який в тому числі е, транслюється по дротам. Так? Якщо це буде відбуватися в робочий час, ну мається на увазі там, з 6 години і там, до 10, поки на телестудії ЛТАВа є працівники. То він буде транслюватися повідомлення і в телевізійному ефірі. Ну і саме почувши, що саме трапилось, ви зрозумієте, що вам треба робити, тому що там про це все буде сказано. Uh -huh. Ну а взагалі, навчання цивільному захисту, розумієте, може бути система оповіщення, можуть бути сили і засоби. Але якщо населення ну, не знає, що діяти, або, наприклад, ну, не хоче діяти, то тоді складно буде ну, реагувати. Повинен сказати, що навчання відбувається у нас ну, багатоступенево. Це що стосується е, в школі, в вищих навчальних заплатах, є певний курс, там людей навчають. Яким чином навчання відбувається потім? Згідно е, цивільного кодексу, керівники підприємств будь-якої форми власності, хоч приватної, хоч державної, хоч органи самоврядування, е, повинні проходити навчання раз на 3-5 років. Кожен керівник повинен таке пройти навчання. Mm -hmm. І потім цей керівник вже навчає своїх підлеглих. Тому я хотів би звернутися до керівників підприємств. що… Шановні, відповідь віднесіться до цього, будь ласка, відповідально. У нас є курси, які можуть навчити будь-яку кількість людей. І на цих курсах цивільного захисту Полтавської області ви пройдіть, будь ласка, навчання, якщо ви його не проходили протягом трьох або п'яти років. Отже, дивіться. Про сирену поговорили. Тепер давайте про ті місця, куди де можна перечекати небезпеку, де можна укритися, скажімо так. Що у нас зі сховищами в Полтавській області? Ну, перше питання, яка небезпека може бути угу. в зв'язку з переведенням? Переведення відбулося на режим підвищення в зв'язку з загрозою, в першу чергу, терористичного акту ми взагалі розглядаємо питання запобігти, яким чином можна запобігти? То запобігти можна в першу чергу. Бути уважним і небайдужим, якщо кожен громадянин буде звертати увагу на якісь речі незрозумілі, які знаходяться на вулиці без ну, догляду, так, сумки якісь, якісь підозрілих з його точки зору людей, дії яких йому цій людині є незрозуміли. Зателефонуйте, будь ласка, в міліцію, номера телефонів всім відомі, 111, 102. Ну, там більше зараз рекламні да. ролики з да, соціального да, характеру. І ви там все зрозумієте, вони виїдуть і оперативно відривають. Таким чином ми зможемо запобігти. Якщо вже надзвичайна ситуація, подія відбувається, що саме робити? Ну, прогнозувати важко взагалі. Ну, якщо взяти досвід, наприклад, Сходу, де зараз люди знаходяться під обстрілом, так? то переховуються не ну, в першу чергу у власних будинках, в підвалах власних будинків. Ті сховища, які збудовані на підприємствах, вони розраховані на працівників цих підприємств, повинен зазначити. Тому. Люди у нас, ну, всі інші люди, не працюючи населення, переховуються в так званих найпростіших укриттях. Цими найпростішими укриттями є е, звичайні підвали або цокольні поверхи житлових будинків, ну, інших якихось будівель. І на сході дійсно люди в цих будинках перебувають, і там е, знаходяться максимальну кількість часу. Хотів би знову ж таки повідомити про те, що буде відбуватися, наприклад, там обстріл там, на Сході. Як останні події, наприклад, в Маріуполі відбувалися, uh -huh. система повіщення про це вас не зможе ну, повідомити. Чому? Тому що ну, ніхто не знає, коли саме і звідки стрільнуть ці бойовики. розумієте? Ніхто цього не знає. Повідомити про це ну, заздалегідь неможливо. Тому люди там на Сході просто перебувають в цих укриттях, в цих підвалах, в цокольних поверхах максимальну кількість часу. Якщо ви вже знаходитесь десь на вулиці і там. ну, так, умовно, скажем так, якийсь предмет вибухнув, то тут вже, знаєте, бігти кудись, просто переміщуватися в просторі, займаючи, ну, людина, коли стоїть, займає більшу площу, чим якщо вона лежить, то це є небезпечно. То якщо вже щось події якісь відбувається, то треба тут, у вас є буквально декілька секунд, щоб прийняти рішення, яке місце є безпечне саме там, де ви знаходитесь. Це або це якесь заглиблення, або це якась. Ну, я вже казав там, про бордюр, там, наприклад, на дорозі там, чи якась е надійне досить прикриття з якогось боку. під це надійне прикриття. Але треба звернути увагу, щоб це прикриття, яке ви вибрали собі за те, де можна переходити, щоб воно не могло утворити, якісь, утворити додаткові ну, предмети там, осколки, предмети угу. ураження. Так? Під будинками не треба знаходити, тому що якщо щось влучить будинок, буде там сипатись цегла, буде падати якісь речі, теж вас можуть там пошкодити. Тому, якщо подія вже відбувається, якісь там вибухи, або це там пакет, якийсь а хтось десь залежив, він вибухнув, то тут вам треба зразу на цьому самому місці краще лягти на землю. Якщо, є вас, да, якщо у вас є десь можливість знайти саме на цьому місці якесь заглиблення або прикриття з якогось боку, то значить треба вибрати і перечекати. А що стосується сховищ, досвід сходу показує про те, що люди просто максимальну кількість часу знаходяться в цих сховищах. Тому що ніхто не знає, коли ну, почнуться там обстріли чи ще якісь події. Угу. З приводу найпростіших таких укриттів, що в нас в області? Вже якась ну, ведеться інвентаризація, там їх облік? Можливо, цей почали... облік, цей ведеться облік ну, постійно. Я повинен зазначити, що. Державної служби надзвичайної ситуації, і Полтавська область тут е, приводилася як приклад розроблена спеціальна інтерактивна карта. Та всі ці сховища на цю карту нанесені і будь-який громадянин, зателефонувавши, 101 може дізнатися, де найближче сховище знаходиться від, ну, біля нього. Що стосується Полтава міста, так а, в Полтаві є такі підвальні приміщення, які, наприклад, на леваді там затоплені. Там. Затоплені дуже часто не тільки ґрунтовими водами, а й, наприклад, якимось через несправні комунікації. Через несправні комунікації або мережі, так. То на сьогоднішній день міська рада вже виділила 12 мільйонів гривень, в принципі, пристойна сума. І є перелік цих підвалів, в інтернеті його можна побачити. 72 підвали, вони планують їх осушити, зробити такими, щоб люди могли. Там перебувати, ну і я б хотів би сказати людям: принагідно, можна подивитися в інтернеті цей перелік цих підвалів. І якщо туди ваш підвал не ввійшов, то ви можете звернутися, щоб його в цей перелік теж включили. Угу. З приводу оповіщення населення, тобто якась агітаційна робота проводиться, тобто де можна заховатися, де найближчі сховища, куди спуститися? Значить, управлінням е розроблена така листівка на сьогоднішній день на виконання там доручення. Першого заступника голови облдержадміністрації. Ці всі листівки ми на сьогоднішній день в електронному вигляді розіслали на всі структурні підрозділи, на всі установи, там, сільські ради, там, районні ради в містах, з проханням, щоб вони їх розмістили в містах скупчення людей. Тобто, будь-яке місце, де перебувають люди, щоб ці листівки були. Там, значить, мінімальний обсяг інформації, і саме в тому числі про сховище. Ми пропонуємо їм, щоб вони написали всіх. Ми не можемо так випустити листівки знаєте, для конкретного під'їзду будинку. Ну, ми сподіваємося, що в під'їзді кожного будинку найближчим часом такі листівки з'являться, куди буде вписана адреса найближчого сховища. Тому що таке завдання ну, місцевим органам влади, ну, іншим ну, просили всіх, розсилали всім абсолютно, і всіх просили, щоб такі листівки максимально хто тільки ну, міг де розмістити, де є скупчення людей, щоб їх розмістили. Спасибо, Віктор Миколаївич за відповідь. Я нагадую, що гостем нашої студії був начальник управління з питань надзвичайних ситуацій полтавської облдержадміністрації Віктор Стеблянко. І ми говорили про систему цивільного захисту. До побачення.